Hot Cross Buns. Прекрасна англійська, британська, класична, традиційна страва на Великдень. І я пропоную її приготувати і на наші свята. Чим вона особлива? Це дуже ароматні булочки, вони майже здобні, вони дуже пряні і зверху ще є і хрест, дуже красивий. Вони уособлюють страждання Ісуса і, мені здається, нам варто спробувати їх приготувати і, можливо, вони стануть родинним рецептом, чому би ні. Спочатку я нагріваю молоко і додаю до нього масло. Це буде основа. І також закладаю наступні складові, які я вже просіяла. Це борошно, цукор, всі сухі складові. І також додаю дріжджі. Без них ми не зможемо зробити тісто. І спеції. Тут в мене кориця та змелена гвоздика. Якщо раптом ви захочете в домашніх умовах змолоти гвоздику, тому що дуже рідко її можна купити вже змеленою, будьте обережні, тому що структура олії гвоздики, вона дуже міцна і може зіпсувати вам колбу. Тож намагайтеся, якщо ви будете змелювати, робити це в скляній колбі. Це такий важливий момент. От і мускатний горіх також. Звісно, з цими спеціями ви маєте бути обережними, тому що вони досить міцні. Тобто це такий насичений, дуже насичений смак. Так, тут в мене вже прогрілося молоко. Нехай воно трошки охолоне. Поки охолоджується наше молоко, я підготую цедру. Натираю цедру апельсина. Я знімаю тільки верхню цедру. Це означає, що я не хочу, щоб тут з'явилися білі плями. Тільки ось такі помаранчеві. Це означає, що я беру тільки верхній шар. І ще є величезний бонус приготування саме Hot Cross Buns в тому, що їх не треба готувати заздалегідь. Тому що дуже часто ми вже згадуємо про те, що ми не підготувалися до Великодня досить пізно. І в останню ніч ми починаємо вистоювати тісто. Це дійсно дуже складно. Ось, аромат на кухні неймовірний. Дістаю абсолютно всю цедру. О. Здається, молоко вже так достатньо охололо, воно ще гаряче, але яйце вже в ньому не звариться. Я додаю яйце і змішую його з моєю сумішю, де є вже масло та тепле молоко. Ми пам'ятаємо, що тут вже є дріжджі, тому молоко має бути тепле, але не дуже гаряче. Додаю до суміші. Тепер можна все змішувати. Тісто вимісилося. Тепер мені треба залишити його на годинку в теплому місці, а ми побачимося за мить, коли вже будемо переходити до наступної стадії. Нарешті, давайте подивимося, що в нас тут сталося. Ось воно, прекрасне тісто підійшло. Візьму трошки олії і буду його діставати. Дуже пухке. З дірочками, подивіться. Тепле, прекрасне, чудове тісто. Тепер до нього я додаю цукати і замішую. Родзинки. Я використовую два, можете три види родзинок. Так, чудово. На три частини. І ще на три частини. 9 булочок. Мені здається, насправді це найскладніша частина. Рівно їх розділити. Змащую форму олією.
дійсно, от мені подобається, що тут і форма така красива, і дуже зручно їх діставати. Все просто ідеально. Тепер їх просто викладаю. Так, ось. Ось такі вони мають вигляд. І тепер я ще зроблю одну таку традиційну прикрасу. Я додаю у воду борошно і перетворюю також на тісто. А вже з цього тіста я зроблю прикрасу. Так, і ось це тісто також вже готове. Його можна ще трошки вимісити, а ми з вами побачимося за мить, коли я вже буду прикрашати свої булочки. Ось, подивіться, які вони красуні. Вони вже майже готові. Залишається тільки з ось цього білого тіста створити крести. Не обов'язково, якщо вони такі не ідеальні, тому що, по-перше, ну, це ж завжди можна побачити, що це все зроблено вдома, власноруч. Від цього воно ще має додаткову цінність. Змащую олією, тому що без оливкової олії, звичайно, дуже важко сформувати ось такі мотузочки із тіста. Ну і тепер я знову визначаю, що де вони окремі, да, булочки, змащую яйцем разом із молочком, щоб вони ще були красиві. Вони трошки впадуть зараз, але потім знову піднімуться. Змастила, ставлю в духовку. Ну і дуже скоро ми вже побачимо наш святковий результат. Ну, в принципі, настрій ми створюємо самі для себе. І від нас залежить, що ми готуємо, що ми їмо і як ми святкуємо. Ось і готові мої хот-крос-бани. Вони зараз теплі, вони гарячі, їх вже можна їсти. І я пропоную вам використати цей рецепт і також насолодитися їх смаком вже на цей Великдень. Ну, а вам я бажаю гарних свят і будьте щасливі. Побачимося в мене на кухні. Па-па! Корення. Life Simplified.